прийняття цього законопроекту також повністю руйнує систему пільг, систему знижки на газ при його споживанні менше 200 кубів, так називаємо соціального споживання. І тому проста людина, яка споживає газу небагато, 200-300 кубів на місяць, після прийняття закону Юлії Володимирівни, вона отримує знижку на газ десь приблизно трохи більше 10%. Але при чому вона лишається без субсидій і без пільгового споживання. Тобто на сьогоднішній день вона має знижку 50 і більше відсотків, а при прийнятті цього закону вона може мати знижку всього 10 чимось відсотків. От така дуже проста математика. Кому вигідний цей закон? Цей закон вигідний тим, хто потребляє, споживає, наприклад, 10 тисяч кубів, опалюючи 5-поверховий будинок і 100-метровий басейн. Дійсно, тоді він виконує 10 тисяч гривень. А людина, яка споживає 200-300 кубів газу на місяць, вона буде платити більше, ніж вона платить зараз, якщо вона отримує субсидії або якщо вона користується пільговим споживанням. От і вся математика цього закону. Субсидії будуть зруйновані, бо основним джерелом наповнення бюджету для цих субсидій саме є рента на газ. Якщо її зараз понизити, то наповнювати, виплачувати субсидії не буде джерела, звідки брати ці кошти. І що робити з тими 3 мільйонами, тих самих тисячами людей, сімей, не людей, сімей, які вже оформили ці субсидії?